Вихованців табору «Подільська Січ», що нині проходять вишкіл в селі Іванківці Хмельницької громади, поділили на 10 підрозділів, кожен із яких носить назву відомих під час російсько-української війни формувань української армії. Тут є і Азов, і Вовки да Вінчі, і 8-й полк сил спеціальних операцій. Кожному із вихованців дали позивний. Це командир батальйону імені шейха Мансура із позивним Тимко. Хлопець говорить, мріє стати військовим. Каже, така підготовка для нього важлива. Тому що зараз воєнний час, і це дуже непросто, коли всі літають ракети, та ти не знаєш, що робити. А це Скіф, командир підрозділу «Правий сектор». Хлопець розповідає, в цьому році закінчив школу та планує вступати до Академії сухопутних військ у Львові. Тому, каже, для нього це можливість додаткової підготовки до військової справи. Навчився тактики з автоматом, там, повзати, оце. Навчився трохи з дітьми ладити, щоб вони, ну, вони мене слухали, прислухались до мене. І я до них прислухався. Табір «Подільська Січ» розташований на території стадіону Іванковецького ліцею. Тут облаштували наметове містечко. З дітьми віком від 9 до 17 років проводять заняття з військової підготовки та національно-патріотичного виховання, розповідає комендант табору Федір Пронак. Він – ветеран російсько-української війни, брав участь в боях за місто Щастя Луганської області в 2014-2015 роках. Після поранення, розповідає, вже не міг повернутися до війська та вирішив виховувати підростаюче покоління. Оскільки мав досвід роботи вчителем до війни. В Ярмолинцях відкрив військово-патріотичний клуб «Молодіжна козацька Січ Ярмолинеччини». До табору приїхав викладати військово-тактичну підготовку на запрошення організаторів. Тут у нього позивний «Лютий». Коли вже починаєш працювати з дітьми, з кожним днем вони більше розуміють, що це війна, і єдності, дружба. От навіть сьогодні в першому етапі був хлопчик, тут такий трошки був вредний. А я на другому етапі спеціально поставив командиром. Я його вдягнув форму. І ви не повірите, він вже не ходить, вже подушками не кидається, а вже ходить отак. Опа, як командир. В таборі для дітей за рахунок меценатів організували безкоштовне проживання та п'ятиразове харчування. Це вже друга зміна табору, розповідає організаторка таборування, староста округу Валентина Базилюк. За її словами, сюди взяли дітей із Олешинського округу та Хмельницького. Першим чином дітки ті, які батьки на фронті, дітки, які батьки загинули, і переселенці, і багатодітні, і малозабезпечені. Всі бажаючі. За її словами, в таборі діти під наглядом вихователів перебуватимуть 5 діб. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.